12 лютого. Так, у нас обіцяють морози до мінус 30. Пчоли цілу зиму стояли на вулиці, не заносив зимовник. Це передають морози. На даний момент від'їхало в мене 3 сім'ї. Там раз, два і там третя. Хоча всі сім'ї різні. Два отводка і сім'я. Непонятно, що з ними случилось, ну коротше, потери є. На остальний вирішив закидати отак снігом. Не знаю, поможе, не поможе. Ну, зробив задню стінку, виходить, повністю закидав сплошну. На передні. Отак поставляв отверстия для воздуха. Ну і будемо бачити, що воно буде. Тут теж отак закидав почти сплошняком. Ну, сніг, кстати, от улику якось трохи відходить. То ли він розтає, непонятно. Прикидав так в самий, скажімо, самий притик. А це, дивлюся, вже з'являються зазорчики якісь. Ну, будемо бачити, зараз покажу ще другу сторону. Тут взагалі, виходить, рути стоять ближче до землі на маленьких ящиках. Таких взагалі не видно. Тось їх позакидав отак взагалі сплошняком. Вона торчить. Як здалека дивиться, так не видно, що вони тут є. Ну і останній ряд теж закинув. Якщо дивитися з задньої сторони, то у нас іде просто горка снігу. Не видно взагалі, що там навіть вулики є. Ну а спереді виглядить отак. Десь поставляв тільки там, де льотки, щоб їм воздух проходив. Ну а так закидав сплошняком. Думаю, морози пройдуть. І потім одгребемо їх, відкопаємо. Ну а поки що уходимо. Заліз на кришу, де стоять панельки. У нас мети сніг. Ось такий вже слой намело. Сантиметрів 50, ну там трошки менше. Як видно, на панельках снігу нема. Унизу. Тут, де я проклеював. Зато сніг збирається вверху. Трошки змету. У нас передають на сьогодні, на завтра великі снігопади. Так що будемо дивитися, сніг буде збиратися чи ні. Ну а мети, звісно, конкретно. Ось така везде красота. Все біле. Тут замети. Як видно, сніг уже не скаплюється, так як зразу, а просто сходить до самого низу. Ну, все, заліз трошки обмів. Виробітка була якась там мінімальна, в районі 20 Вт. Прокидав з краю снігу. Кидаю ззаді вулику, якраз буде утеплення. Ну і тут з одної сторони теж трошки відкидав. Сніг починає усилюватися. Ще замітає. В ту сторону взагалі не можна йти, зразу очі заріплює. Що роботи з одної сторони. Ну, все, продовжуємо. Пройшовся в два проходи з цієї сторони, щоб менше нагрузка була на край. Зараз пойду ще трошки подулки попідкидаю. І все на сьогодні. Ось такі кучугури у мене вийшли. Зараз буду підкидати ближче на вулики. Сніг, звісно, такий розсипчастий. Сильно не хоче. Постараємося закидати максимально до самого верха. Була мінімальна проморозка. Я думаю, ще трошки вляжеться, влежиться. І можна буде ще разок підкидати. Вже більш, скажімо так, качественно. Ну, ось так закидав. На сьогодні хорош, захикався вже.
Завтра ще продовжимо. Думаю, сніжок якраз потрусить. Можна буде тут соврати. Подкидати ще на передню стінку, так само на задню. Якщо ні, то на городі снігу хватає. Десь тут буде рядышком брати. І заложувати. Ну, а на сьогодні все.